всі ці заходи сплановані на зменшення аварійності на дорогах нашої області. Тим паче ми входимо в зимовий період, очікуємо снігопади, і ми звертаємось до перевізників, до всіх, щоб вони як можна максимум підготувалися до зимового періоду і транспортні засоби відповідали всім вимогам. Тому що дійсно на сьогоднішній день ми маємо жахливу картину. Технічний стан транспортних засобів бажає кращого.